У здоровому тілі – здоровий дух. У спортивно-оздоровчому комплексі «Аквасіті», що в Мукачеві, провели змагання з плавання серед дітей різних вікових груп. Приурочили захід до свята та першої річниці закладу. Розвиток та популяризація спорту серед підростаючого покоління – одна з головних задач адміністрації комплексу. Дітки дуже старалися, у них є результати, у них є що показати. Є дуже перспективні дітки, які багато тренуються, і я впевнена, що вже наступного року вони зможуть виступити на чемпіонаті України і гідно представити Мукачево, так як це є перший захід такого плану у нас в Мукачеві. Чимало діток чекали на цей день по-особливому. Ретельно готувалися з тренерами, які працюють в оздоровчому комплексі, та є фахівцями своєї справи. Діти займаються кожного дня, двічі на день. Спочатку вони займаються ЗФП, це загальна фізична підготовка, після цього безпосередньо у воді плавання. Тут на цих змаганнях є змога дітям виступити, показати, що вони навчилися, починаючи з 4 років. 4 роки вже дітки будуть плавати 25 метрів. І середнім діткам, і дорослим. Сьогодні виступали і мої діти. Це для них в першу чергу свято. Тому сьогоднішні змагання – це в першу чергу дуже хороший досвід для дітей – показати свої вміння та підготуватися до слідуючих своїх змагань. Самі ж діти радощів від святкового заходу та проведених змагань не приховують. Кажуть, відвідують тренування залюбки по кілька разів на тиждень. Вдосконалюють свої навички, вчаться новому та розвивають себе як особистість. Готувалися ми дуже багато, були важкі тренування, але ми справилися і підготувалися до них. Я займаюся плаванням вже 2,5 роки. Спочатку займалася на маленькому басейні, потім пізніше, коли відкрився цей, почала серйозні тренування. Плавання взагалі для мене означає дуже багато, тому що взагалі я прийшла плавати, щоб покращити своє здоров'я, у мене з ним проблеми. І як тільки я почала займатися плаванням, у мене пішов дуже великий ривок здоров'я. І тому я регулярно ним займаюся, мені це подобається і мені це досить корисно. Мені дуже сподобалося. І я на 2 дистанціях приплив перший. Я займаюся і з того року, уже год. Неабияк радіють спортивним успіхам і батьки. Кажуть, їхні діти не шкодують про свій вибір стосовно плавання. І охоче відвідують тренування. Сьогоднішні змагання пройшли на висоті, все дуже сподобалось. А наша дитина займається з першого дня в цьому комплексі. Все завжди гарно, чудово, водичка тепла. Дитина завжди з задоволенням ходить на тренування. Дитина здорова, батьки щасливі. Завершили святковий захід зустрічю Святого Миколая. Для нього діти підготували вірші. Натомість отримали солодкі подарунки та медалі за участь у змаганнях. Адміністрація комплексу підсумувала. Такі заходи стануть традиційними задля розвитку спорту у краї та виховання здорового покоління.